Є такі слова гарні, говорять, що ви можете зламати наше тіло, але дух наш ви не зламаєте. Оце в такому більше матеріальному сенсі, такому патріотичному сенсі. Якщо дивитися із християнської точки зору, так само ми говоримо, що наше тіло, воно відійде в землю, справді, це правда. Але це на деякий час, але душа наша, вона буде жити вічно. Дуже гарно сказала пані директор, що Геннадій буде дивитися з хмаринки, там він буде дивитися на небо, тому що він уже на небесах. І буде молитися за своїх рідних, буде молитися за своїх дітей, щоб вони виросли достойними християнами. Буде молитися за свою сім'ю, буде далі переживати за нею. І, звичайно, що буде боротися і молити Бога за нашу Україну. За те, щоб клаптик землі не був відданий ворогу. За те, щоб люди могли мирно спати. За те, щоб ми тут сьогодні з вами могли мирно зібратися, помолитися, поговорити, поспілкувати, провести в останній шлях наших героїв. Все це, дорогі баті і сестри, завдяки справжній християнській любові і великому справжньому християнському патріотизму. Дай Боже, дорогі баті і сестри, щоб воїн, новопредставлений Геннадій, унаслідував Небесне Царство. Щоб він, дорогі баті і сестри, спілкувався там з небесними воїнами. Ми знаємо, що дуже багато воїнів є в християнстві. Великомученик Георгій, Дмитрій Солунський і так далі, і так далі. Вони також робили свій військовий обов'язок, але в тому ж числі вони віддали свою душу, своє життя за ім'я Христове. Дай Боже, дорогі браті і сестри, щоб раб Божий Геннадій був і мав вічне життя в Небесному Царстві. Він виконав найбільшу заповідь Христову. Він положив, поклав душу свою за друзів своїх. Не думаючи, він віддав своє життя. І тепер безсмертно свою душу він таким чином врятував і врятував. І будемо за нього молитися, що Господь його упокоїв в Небесному Царстві і дарував йому вічне життя.